Я не можу, я не хочу навіть думати, що робиться у ваших душах і в ваших серцях. А що там робиться? Живем, сказати вам як. З вечора до доброї ночі і ждем доброго ранку. Від дзвінка до дзвінка. Коли чоловіки майже кожного дня, от я з дружинами спілкуюся, майже кожен чоловік прощається, каже, як себе вести, як дивитися за дітьми, як жити далі. Ми з цим живемо, це наше життя. Да, то знаєте, почули дзвінок зранку. Ага, добре, живий, з ним все добре. Там, де якось до вечора можна ще притриматись. Вечором там подзвонив, зі мною все добре. Добре, ще якось можна притриматись. Саме тяжке, ну, на мою думку, саме тяжке – це пережити ніч. Коли не чуєш від нього ні дзвінка, його не видно, його не чутно. І саме тяжоле – це ніч. І ждеш, чекаєш уже ранку, щоб він зателефонував і узнати, як він. І його почути голос. Більш нічого не потрібно. Отак ми живемо. Що робити, навчіть мене. А що робити, якщо ми нікому не потрібні?